себе захищатися. У мене вдома аж два кактуса. У нас є дівчинка і хлопчик. Якщо якийсь подбіжить, його кактусом би так колять. Щоб вони були там, чи щоб просто вони там сиділи? Щоб їх колити, щоб її не ламали. Це мене пугає. Навіть у моєї мами таке є. На городі, уже на вершку. На дереві. На цвярошина. Тут нету ні ананаса, ні дерева. На дереві? У мене в садику, коли ми йдемо, є такі, ну, там росте клубничка, сливки, і ми сидимо і персики їмо. На якомусь дереві, щоб люди не бачили і не жирували його. Вони ростут на землі, а потім їх швиляють і в магазин. Мені мама в таких банках покупає. Ну, це якийсь такий домашній горіх. На цей рік у нас маленькі такі горішки виросли. Я їх б'ю, і вони дуже смачні. Я люблю грибочки печеньевые, только у меня еще пломбы. И мне мама дает мягкие. А я еще знаю, что из шунишников нужно сделать семечки. Бабень земли росты. А я вижу орешек с косточкой. А я их чищу на море. Бабень росте под землею. Бо він в землі живе. Тому що він любить землі. Вона захищається, щоб її не роздавили. Від людей. Вони її давлять ногами. А може і що вона вовки жалить? Якщо вовк к ній прикоснувся, то вона кусает. Бо вона виросла жалючою. Вона вже ужалила, вона два оцих пальців гасть у дедушки. Мама питала, но я уже забыла. Я даже її підлегла і поразилася. Не вже прийшла. Щоб він так жався. То буде сильний дуже дощ, і він впаде. Я дуже хотів на нього залізти, а він слизький. Слизький, як лід. Да, но я був дуже низький, тому я поскользнувся, але мені було не больно, тому що я був дуже низький. Від холоду осені? Щоб бути гарним. От мух, от пчілок, от птіт. Він летить зверху вниз, і він так бум, і вверх, і відлітає вниз, і він попадає в землю і не може виблати. Такий янда. Шипи. Ні, в мене фантазія вже зовсім закінчилась. У них є такі ротики, кольчики і язики. Я бачила, що у мультику смурфіків були такі. Думаю, що вони виглядають паличкою і такий кружок. Я думаю, що ні. Тому що мене ніколи не кусали, навіть мої бабусі на канікулах.